Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Двох українських військових поранено минулої доби на сході країни. З боку російських окупантів 65 обстрілів. Авдіївку бойовики обстрілювали з мінометів, з протитанкового ракетного комплексу «Опитне», поблизу Кам'янки били з зенітної установки. Талаківку, Павлопіль і Новотроїцьке обстрілювали ворожі снайпери. В районі Водяного, по наших позиціях, ворог гатив зі 122-мм артилерійських систем, мінометів 120-го калібру, озброєння бойової машини піхоти та великокаліберних кулеметів. Мужніх захисників Широкиного накривав вогнем зі 120-мм мінометів, озброєння БМП, зенітної установки ЗУ-23-2, гранатометів та стрілецької зброї. Помар'їнці, а це західна околиця Донецька, в день постійно працюють ворожі снайпери, час від часу чутно автоматні черги. А щойно сутеніє, бойовики беруться до мінометів і гранатометів. Звідти репортаж Станіслава Кухарчука. Від початку перемир'я в Мар'їнці серед білого дня з дальнього терикону працює ворожий снайпер. Він уже наробив лиха, каже Максим. На опорних пунктах є поранені. Боєць переконаний, стрілець не місцевий. Там всі підряд стоять, чесно говоря. І найомники, ну, то есть росіяни, как бы регулярна армія їхня російська є, були такі моменти, що видели, коли іменно тишина, бувають орут там, виходіть, здавайтесь. Відстань до противника на деяких ділянках Мар'їнської лінії оборони не перевищує й сотні метрів. Вулиці прострілюються наскрізь, тому від позиції до позиції наші вояки змушені перебігати. На будь-який рух бойовики відкривають вогонь. Колишній харківський менеджер і волонтер Олексій до війська прийшов ще під час п'ятої хвилі мобілізації. Каже, за весь цей час такого гарячого перемир'я ще не бачив. До перемир'я було тихо. Зараз, ну, не знаю, мабуть, заїхали кадрові, тому що тактика змінилася. Наші військові поки що відкривають вогонь у відповідь лише в разі очевидної загрози життю. Та ситуація на лінії фронту може змінитися будь-якої миті. Станіслав Кухарчук, Вадим Ревун, Володимир Малахов. Новини телеканал «Інтер», Донецька область. Повністю розмінувати Балаклію рятувальники сподіваються за кілька днів. Нагадаю, 23 березня на складі боєприпасів сталася пожежа. Через це здетонували снаряди, які там зберігалися. За три тижні сапери зібрали понад 26 тисяч боєприпасів. Радіус небезпечної зони довкола арсеналу спочатку становив 10 кілометрів, зараз це 150 метрів. На полях поблизу складів вже почалися роботи. Піротехнічні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій зараз знаходяться на завершальному етапі по проведенню робіт з очистки територій, яка була забруднена вибухонебезпечними предметами. Всього забруднена була 10-кілометрова зона навколо арсенала, площа її складає 31,5 тисячу гектар. Двох торгівців боєприпасами затримали працівники СБУ в Прилуках на Чернігівщині. У чоловіків виявили дві гранати, майже 3 кілограми пороху, понад 800 набоїв різного калібру і холодну зброю. Частину арсеналу спільники привезли з зони АТО. Тепер їм висвітить до 7 років за ґратами. Депутати запропонували Володимиру Гройсману екскурсію українськими дорогами, щоб пересвідчити, що асфальту стало значно менше. Про це сьогодні йшлося під час години запитань до уряду. Гройсман відповів, що в курсі проблеми і вкотре нагадав, що винних покарає і змусить їх усе виправити. У 2016 році Кабмін виділив дуже велику кількість грошей. І ми бачили, як ремонтували дороги України. Якщо ви хочете, я можу зробити вам екскурсію містом Києвом. І, Володимир Борисович, ви подивитесь, що разом зі снігом зійшло і асфальт. В мене запитання. Ви теж не займаєтесь дорогами чи займаєтесь? Хто винний, хто буде покараний? Тому що для мене велике запитання. Завжди всі обвиняють попередників. Я ні на кого не нарікаю, ні на попередників, я просто констатую факт. І ми сьогодні робимо інспекції по всій країні, запровадили нову систему моніторинга, для того, щоб визначитись, як і де були порушені технологічні норми. Далі вже приймаються в тому числі і кадрові рішення, і матеріали направляються в правоохоронні органи. Ми покараємо негідників,
які порушували технологічний процес. Більше того, ми їх змусимо виправити всі недоліки. А на Дніпропетровщині у селищі Томаківка в людей ще одна біда. Від величезних фур, які ганяють по селу, тріщать будинки. Влада селища проїзд вантажівкам заборонила, поставила знаки, але це не допомогло. Як же тепер вирішили боротися з багатотонними монстрами на сільських дорогах, дізнавалися наші кореспонденти. Микола Олександрович свій дім побудував власними руками і каже, 20 років біди не знав. Та відколи селищем почали їздити фури, на фасаді з'явилися тріщини, і щороку їх більшає. Це тріщина. Ось цього свого вже пішло і пішло рве, все. І з того боку ще більше. Він їде, воно все так отруситься, розумієте. І його, і на що місце, щоб я його сам своїми руками будував будинок, і за що він все нарушився. Чи не кожен другий будинок на вулиці Богдана Хмельницького тріскається? Чекати більших руйнувань жителі не стали. Звернулися до селищної ради. Поселкова рада, в принципі, звернула на це увагу, встановила знаки, поставила знаки, що 8 тонн не більше. Але на це водії не зважають. Ось ця фура важить 13 тонн. Після повного завантаження – понад 35. Про обмеження в Томаківці водій Анатолій не знав. Я заїжджав з сторони Марганця, там знаків не було б це на центр заїжджати. Ну, загрузитися ж якось треба на об'єкті, який знаходиться в зоні дії знаку. Грузовим заборонено. Через великогабаритні фури руйнуються й дороги. Після капітального ремонту не витримують і 2 роки, каже голова селищної ради Іван Калашник. Торік на їхнє відновлення витратили понад 2 мільйони гривень. Розробили транспортну схему і за власний кошт встановили дорожні знаки. Та результату це не дало. Тож вирішили захищати своє майно за допомогою інтернету. Підключили безпосередньо людей, які жителів, звертаючись через сторінку в Фейсбуці. В перший же день, коли ми в Фейсбуці написали цей пост, і ми звернулись до поліції. От є факт, є фотофіксація цього факту, що вантажівки продовжують рухатися. Проте в поліції підстав карати таких водіїв не бачили. Кажуть, розроблену транспортну схему потрібно ще узгодити, а водіїв поінформувати. За 15 днів встановити інформаційні знаки, що через 15 днів буде обмеження для руху вантажного транспорту і схем об'їзду. У поліції запевнили, інформаційні стенди вже готують, а фури пообіцяли перенаправляти на об'їзну дорогу. Анна Демиденко, Олена Мандалюк, Євген Куденцов, новини телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Львівське сміття продовжує мандрівку країною. Вантажівку з непотребом напередодні впіймали на Рівненщині. Правоохоронці помітили фуру, яка намагалась вивантажити мотлух у кар'єр біля села Бугрин. Поруч стояв ще й легковик. Угледівши поліцію, вони намагалися поїхати, але далеко втекти не встигли. У водія вантажівки виявили накладні на 30 кубометрів відходів, які він мав відвезти зі Львова до Запоріжжя. А водій номарки розповів, що супроводжував фуру. Обидві машини заарештовані і стоять у селищі Бугрин. До речі, днями там виявили ще 3 купи сміття. Є свідчення, тому що було виявлено, що воно є львівське, теж повний автомобіль сміття. І тому сьогодні була проведена сесія позачергова депутатів, які теж сьогодні вимагають від правоохоронних органів допомоги, просять, вимагають від міста Львова, від їхньої влади забрати дане сміття. До відділень міграційних служб по всій країні шикуються черги за біометричними паспортами. Подекуди там доходить до скандалів, бо приймають людей повільно, а сайт, де можна залишити заявку на оформлення документів, досі не працює. Запустити його обіцяють з наступного тижня. Чи пов'язаний ажіотаж з безвізом, або люди просто готуються до сезону відпусток, розкажуть наші кореспонденти. Спальний район Одеси. Ворота до Європи відчиняються о 9:00. Біля міграційної служби вже 500 людей. Наталія зайняла чергу ще о 5:00 ранку. Щоб попасти? Вчора от було 6 чоловік, пройшло, 7-й вже не пройшов. Не проходять і змушені повертатися знову, оскільки кількість талонів на реєстрацію біометричних закордонних паспортів обмежена. Причому ця цифра щодня змінюється. Вільних місць може бути 10, а може і 30. Видають талони тільки з утра, потім на определенне кількість місць. Далі кажуть, що місць більше свободних немає. При цьому, стверджують черговики, досить часто громадяни беруть талони не тільки для себе, а відразу й для своїх родичів. Тобто кожен бере по кілька талончиків. От ми тут вважали, є випадки, де 6 необхідні. Тобто навіть так.
Не дивно, що в умовах такої конкуренції виникають скандали, часом навіть доходить до бійок. Днями в цьому ж відділенні міграційної служби побилися двоє пенсіонерів через різні списки черги. Один з них так активно розштовхував натовп, що ледь не вдарив вагітну жінку. Що ти вперся? Я не вперся, я стою. Ти що робиш? У самій службі, утім, ажіотажу через перспективу безвізу для українців поки що не відчувають. Кілька талонів на руки, кажуть, видають тільки батькам для неповнолітніх дітей. А ось, як пояснюють, дефіцит цих самих талонів. Міст нам виділяють не завжди однакове кількість, скажімо так. Розподіляють електронну очередь Київ. Всі міста, які образовуються на утро наступного дня, ми завжди людей приймаємо. А це вже Чернівці. Великі черги до міграційної служби тут пояснюють наближенням сезону відпусток. Але ніяк не безвізом. Приміром, у цьому відділенні черга зазвичай з півсотні людей. Нині удвічі більше. Зараз буває і 100, і трошки більше, і 110, і 120. Тобто це суттєве збільшення кількості людей. Але наші працівники справляються з цим навантаженням і намагаються працювати, що називається, до останнього відвідувача. Нагадаю, після отримання громадянами талону на реєстрацію біометричного закордонного паспорта сам документ відомство видає приблизно за 2 місяці. Що ж до онлайн-реєстрації на сайті міграційної служби, то з огляду на особливості розподілу квот у системі співробітники радять подавати електронну заявку відразу після півночі. Саме в 00 годин відчиняються нові вікна для реєстрації. Ольга Сас, Андрій Анастасов, новини телеканал «Інтер». Сполучені Штати скинули свою найбільшу неядерну бомбу на позиції ділу в Афганістані. Бомба завдовжки 9 метрів і вагою майже 10 тонн підірвала комплекс тунелів, які використовують бойовики Ісламської держави в провінції Нангахар. Цю бомбу розробили ще 2003 року, але в бойових умовах застосували вперше. Внаслідок удару загинули 36 бойовиків, повідомили у Пентагоні. Ми дуже пишаємося нашими спеціалістами. Вони успішно виконали ще одне завдання. Добра робота. Ми дуже пишаємося нашими військовими. Вважаю, це ще одна вдала місія. Якщо ви поглянете на те, що сталося за останні 8 тижнів, і те, що відбувалося останні 8 років, то помітите величезну різницю. Просто величезну. Північна Корея пригрозила розпочати війну у випадку провокації з боку США. У Міністерстві закордонних справ КНДР заявили, група кораблів, яку США спорядили до берегів Корейського півострова, може завдати удару по країні. У Пхеньяні вважають, відносини з Америкою та її союзниками тільки погіршуються. У Вашингтоні погрози заяви Пхеньяна не коментують. Однак підтвердили, авіаносець Карл Вінсон справді перебуває на відстані ракетного удару від берегів Північної Кореї. У 4 містах Сирії триває евакуація мирного населення. Автобусами вивезуть близько 30 тисяч людей з населених пунктів провінції Ідліб, які вже кілька років перебувають в облозі. Армійці Асада погодились випустити жителів міст, де живуть суніти. Натомість повстанці дали згоду евакуювати пункти, де переважно мешкають шиїти. 22 людей загинули внаслідок масштабної пожежі у Сенегалі. Щонайменше 100 зникли безвісти. Вогонь спалахнув у духовному центрі країни Мадіна Гунас під час релігійних святкувань. Саморобні намети і хатини з соломи швидко загорілися. Що спричинило пожежу, поки що невідомо. Біля берегів Лівії затонуло судно з мігрантами. Безвісти зникли 97 людей з країн Африки, переважно жінки та діти. Врятувалися лише найсильніші – 23 чоловіків, які зуміли довше протриматися у воді. Човен потонув за 10 кілометрів від Триполі. За словами працівників Лівійської берегової охорони, рятувальна операція ще триває, але шанси знайти живих невеликі. Стрілянина в Атланті, штату Джорджія. Одна людина загинула, 3 поранені. Вогонь відкрив один із пасажирів у вагоні метро. Очевидці розповіли, чоловік приблизно 30 років почав хаотично стріляти в людей. На місце злочину терміново прибула поліція. Стрільця затримали, він зараз під вартою. Хто він і чому стріляв, поки що невідомо. Станцію метро закрили, а пасажирів евакуювали.
Компанія «Боїнг» випробувала нову модель літака. Перші польоти лайнера визнали успішними. Салон 737 МАКС 9 більший за попередню модель на 16 місць та й може розмістити 220 пасажирів. А ще новий літак має потужніший двигун. Загалом попит на цей «Боїнг» шалений. Замовлення надійшли від півсотні різних компаній. У «Боїнга» вже замовили 2200 лайнерів. Британські інженери придумали, як врятувати планету від пластика. Вони розробили їстівну пляшку для води. Що це за технології? Як смакує така ємність? Дивіться далі. Вгамувати спрагу ось такою кулькою пропонують британські інженери. Відчуття трохи незвичні, адже кулька тріскає в роті, вивільняючи воду. Мені сподобалося. Ця ємність цілком органічна, виготовлена на основі морських водоростей, суміші хлориду кальцію та альгінату натрію. Ідею запозичили з молекулярної кухні. Ми зробили її оболонку максимально стійкою і водночас такою, щоб неможливо було нею подавитися. Оболонка нагадує желе. Смаку немає, втім їсти її не обов'язково. Можна просто надкусити та випити вміст. А рештки викинути в смітник без жодних мук сумління. Це біоматеріал, тож він швидко розпадеться, не завдаючи шкоди природі. На відміну від пластикових пляшок, які нині вважаються чи не головним ворогом екології, адже розкладаються лише за кілька століть. Більшість людей бере пляшку води, за 5 хвилин випиває її і викидає. Це нелогічно, так не може тривати довго. Тож наша пропозиція – це реальний спосіб розв'язання проблеми. Їстівна тара проста у виробництві, гігієнічна і значно дешевша за пластик. Ця нова технологія допоможе здешевити вартість води, адже нині левову частку ціни становить саме вартість пляшки. Усередині такої краплини може міститися не лише вода, а й сік, алкоголь чи будь-яка інша рідина. Та й за об'ємом ємність може варіюватися до 5 літрів. Розробники обіцяють випустити її на ринок вже до кінця року. Світлана Чернецька, новини, телеканал Інтер. У Лондоні 15 крихітних кошенят запакували до валізи і викинули на вулицю. За щасливим збігом обставин тваринок дорогою на роботу знайшла жінка-ветеринар. Крихітки вижили тільки завдяки маленьким дірочкам у валізі. Тепер пухнастики під опікою благодійників. У зоопарку Флориди для тварин влаштували великодні частування. Працівники разом із дітьми розфарбували кавуни під великодні яйця. Потім їх підклали у вольєри до носорогів і слонів у вимощенні соломи гнізда. Для декору використали лише екологічні харчові барвники. Спочатку тварини з підозрою поставились до нових частувань, довго їх обнюхували, але потім взялися їсти. Танці попід хмарами. Найвисокогірнішу вечірку у світі влаштували на Евересті. До свого пульту діджей добирався 10 днів пішки. Останні хіти він відіграв у таборі на висоті понад 5 тисяч метрів. Тут зазвичай акліматизовуються альпіністи перед тим, як вирушити на самісіньку вершину. Для екстремалів вечірка стала цілковитою несподіванкою. Вони з задоволенням відривались під запальну музику. Індійські жінки опановують місцевий традиційний транспорт – моторикші. У Мумбаї закермосіли перші представниці прекрасної статі. Ставати водіями жінок заохочує уряд країни. Для чого – зараз дізнаєтесь. Шая поправляє дзеркало заднього виду і плавно рушає з місця. Вона одна з перших жінок, котрі отримали право працювати в традиційному індійському таксі в Мумбаї. Для неї це зовсім новий досвід. За свої 45 років вона ніколи в житті навіть на велосипеді не каталася. А тут одразу опанувала такий легендарний триколісний транспорт. Я надзвичайно щаслива. Це кардинальна зміна в моєму житті. У будь-якому разі кермувати рікшою значно цікавіше, ніж мити посуд та прибирати вдома. На таку роботу вже взяли 19 жінок. Це нова програма уряду. Так розширюють права прекрасної статі і заохочують до праці. Водійські курси тривали 2 місяці. Я навчив їх усього від А до Я. Тепер всі вони експерти. До речі, вже 500 жінок зголосилися навчатися і влаштуватися на роботу водіями. Схожі схеми діють у Нью-Делі та Ранчі. Там жінки працюють таксистами на рожевих автомобілях. Але їм не дозволяється перевозити чоловіків. У Мумбаї натомість жодної дискримінації. Клієнтами цих моторікш може бути будь-хто. Світлана Чернецька, новини, телеканал Інтер.
На співочому полі столиці панує великодній настрій. Там стартував найяскравіший захід весни – фестиваль тюльпанів. Цього року там висадили 200 тисяч квітів. Створили 10 композицій по одній від кожного району Києва. Ідея дизайну цьогорічних квіткових візерунків пов'язана з індійським символом мандала, який означає коло життя. Але кожен з них уособлює традиційний елемент, що використовується у розписі українських писанок. Підтримують українські традиції, і з покоління в покоління передається така традиція розпису писанок. А що саме на них зображуємо, ми вже такі знання втратили. Згадали дизайнери і християнські символи, і зображення оберегів, які використовували наші предки. Кожна символіка – це досить прадавня, вона використовується по всьому світу ще з часів кам'яної доби. Тобто кожен елемент – це якась певна стихія, яка потрібна для життєдіяльності людей. Квіткова композиція Подільського району висаджена у формі вогняного змія, який за легендою щовесни піднімається на небо та народжує дощ. Дарниця зобразила символ достатку, миру та добробуту. А Дніпровський район намалював квітами засіяне поле, на якому ось-ось зійде врожай. Для створення композиції використали близько 15 тисяч цибулин тюльпанів. Сама висадка тюльпанів тривала 2 дні. Загалом було використано 12 різновидів тюльпанів, різних за кольором та формою бутона, а ще чорнобривці та фіалки. Також тут будуть проводитись майстер-класи з писанкарства, з рукоділля і дуже багато цікавих інших речей. Це фестиваль шоколаду, фестиваль морозива і так далі. Фестиваль триватиме до 10 травня. Організатори кажуть, тюльпани розквітатимуть поступово, тож можна буде щодня милуватися новими квітами. Анна Колівошко, Іван Мотриченко, телеканал «Інтер». У християн сьогодні найскорботніший день року – Страсна П'ятниця. Церква цього дня згадує страждання і смерть Ісуса на Христі за людський рід. Це єдиний день у році, коли не служать літургію. Є лише вечірня. По обіді храми тричі обходять з плащаницею. А на Галичині сьогодні стихають дзвони. До виносу плащаниці з вівтаря віряни нічого не їдять, а опісля вживають лише хліб і воду. У Волинському селі Люблинець оголосили флешмоб до Великодня. Усі охочі випікають паски, щоб потім передати їх на фронт. Ініціював благодійну акцію місцевий священник. А одним із перших до справи взялися діти, учні недільної школи. Божечко, дякую, що ми гарно пережили цей день. Допоможи, щоб ми гарно спекли пасочки маленькі, щоб передали воїнам, щоб Україна закінчилась війна, настав мир і спокій. У старовинному фартуху та хустинці, які пані Ірині передала ще її бабуся, жінка навчає дітей пекти паски за старовинним волинським рецептом. Кажуть, все треба починати чоловіча рука. Виливай в мисочку, в якій ми будемо замішувати пасочку. Дріжджі, борошно, молоко, масло, яйця, родзинки. Пані Ірина пояснює, що треба робити, а діти самі розчиняють тісто. Тепле масличко вливаємо до яєк, збитих із цукрику. Там живенькі бактерії. Якщо влити туди дуже загаряче, то вони що, загинуть, правда? І пасочка не буде підніматися. Місцеві господині кажуть, пшеничне борошно для випікання використовують лише з кінця 50-х, а до того пекли з іншого борошна. Ті паски були тоді такі. Із житньої муки. Тоді ж нічого такого не було. Житньої муки. Не з пшеничної, навіть? Ні, це вже потім з'явилося. Тісто пані Ірина замішує сама, а потім доручає дітям. Стараються всі, щоб часточку їхньої душі відчули і бійці на фронті. Тяжко замішувати. Воно таке ліпке. Воно робити трохи важко, бо місити трохи важко. Для воїнів. Туди душу вкладаєш. Тісто розкладають у форми, прикрашають теж за давніми волинськими традиціями. І на годину ставлять у піч. Ми вже сподівалися, що в минулому році ми везли передачу воїнам в останній раз, а так сталося, що знову треба передавати. Ну, діткам теж хочеться якось долучитися, хоч вони ще маленькі і не можуть самі. Третій рік війни на Сході і, на жаль, сьогодні не всі можуть бути в рідних стінах з рідними. І свято Пасхи завдяки маленьким діткам може бути ближчим, родинним. Великодньою випічкою насамперед хочуть почастувати волинян, що нині в зоні АТО. Кажуть, після свят повезуть ще смаколиків бійцям. Олена Кагал, Олександра Фетісова, Андрій Гнатюк, Волинська область, телеканал «Інтер».
Бажаю усім нам спокійної і мирної п'ятниці. Бережіть себе і тих, хто поруч. Побачимось о 17:40.